вікном летять сніжинки. Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки. Настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі. Вогники яскраво сяють, закликають в кожний день. Вже наступають дні чарівні, давай не будемо чекати. Візьмем за руку Миколая і підемо усіх вітати. І буде радість в світі цьому, сміхнуться щиро малюки. Давай забудемо про втому, давай підем, зірко світи. Я хочу, що тобі сказати, новини в мене отакі. У світі стало сумно і лячно, і не щебечуть там пташки. Все захопила порожнеча. І віра в мене пішла. Тож як повернем їм надію, з якою казка ожива? Я чула теж, панує вірус і поглинає все навкруг. Але ми ж Господа Васила, у нас живе незламний дух. Давай врятуємо це свято, і буде радість через край. Ну що ж, ми згодні, тож вітаємо, бажаючи лише добра. Хай в вашій хаті буде радість, достатку мира і тепла. Хай не гаразди і не згоди втечуть кудись в далекий край. Мир і здоров'я при нагоді вам всім дарує Миколай! З нетерпінням я чекаю, нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через лід спішить завзято старенький сивий дід. Від шапці-невидимці у теплім кожушку приніс усім гостинці у чарівній мішку. Зі святом!